Вітаю всіх українців з великим святом Різдвом Христовим, а також не українців, а насамперед християн. Бо вітати невіруючих там атеїстів нема сенсу, але і їх вітаю, хоча ж то без сенсу. Тут, в Швеції, вже жодних свят нема. Вони були 25-го, 24-го, вдома всі сиділи, їли страви і тому подібне. І потім тільки Новий рік, фейверки і все. На тому аліс. То виходить що? Виходить з однієї сторони, що християнські, але обряди, котрі іноді припоминають джентайлс, поганські, язичні обряди. Величезні, великі теологи світу кажуть, і протестантські, і православні, майже всі, що до неба не підеш з цим, тільки з обрядами, веселушками і тому подібне. Ну, нібито так, то треба спочатку зрозуміти, що є кров пролита, невинна, свята від Бога Христосова. Що це, яке вона, ця кров, значення має для Бога, для людини, для землі, для Всесвіта і тому подібне. А потім вже людина приходить через це розуміння серцем до Бога. І потім вже через Дух Святий у неї починаються процеси святості. Ну так, в двох словах, дуже грубо так сказати, без там різних там теологічних речей. Дух Святий починає працювати у людини, вона далі грішить, а потім приходить до Бога знову. Це через цей процес трошки її там мораль і решта очищується. А тут ми маємо в 21 столітті, майже як і в 18-му там десь, в середніх віках, таке вже незрозуміння, і це по цілому віку, цілому століттю, пройденому століття війн 20-го століття і теології. Іншими словами, 20-те століття було століттям вивчання теології. І наскільки ми, людство, чоловічество, по вивчила цю теологію, настільки ми її зараз і маємо. Є левацький уряд, майже нема науки, нема науки о релігії, нема теології, майже нема духовності. Є правиця, вона тільки скаче і робить національним то, що має бути всеоб'ємлюючим. Тобто ця правиця з іншого боку теж привластвує і егоцентрує цю теологію. Це наше спільне для всіх християн. Як це робиться? Ну, наприклад, в Швеції один нормальний пастор, а інший каже, ні, існує тільки католицький костел і все. То і віра католицька, і виходить з того, що і сам Ісус Христос був католиком, так? Ну, вже до такого спроваджують це все. Тобто правиться, що і Христос, і все християнство належить тільки однієї нації. А решта спердаляйте. Тобто всюди ухиби, всюди уклони. І то в 21 столітті, після такого кровавого століття віка, як 20-й. То щоб це все могло би значити? То, що і по Біблії, і по теології, тільки обряди, тільки святкування, котрі подібні трошки до поганських, і від котрих відмовились протестанти. І тут в Швеції теж всюди протестантизм. Вони від цього відмовились, але став який страшний теологічний казус, що відмовившись навіть від цих обрядів і переставши через традиції спектакулярно самовиражати це християнство, вони це
відкинули. Але, ну, припустимо, що відкинули. І тепер вони мають удоводнити всьому, всім іншим християнським культурам, конфесіям і деномінаціям, що наскільки вони, ну, воочію, наскільки вони реаліті, в реальності, як стан речей, більше о реальності не скажеш. Що трапилось зараз з протестантизмом? Відмовившись від так званих для них якби поганських цінностях, вартостях, обрядів, котрі ті обряди тільки припоминають, тільки якби імітують зв'язок з Духом Святим, з Богом Отцем і Богом Ісусом Христом, котрого розп'яли покидьки через сатану. Коротше, вони кажуть, що, ну, добре, відкинули, так відкинули. Тепер в реальності ж покажіть, чого ви досягли, коли це ви відкинули. А ми бачимо, що 25-24 грудня – це велике свято, Різдво Христове, тут в Швеції. Але за Христа, за кров Христа, котру, за невинну кров, котру він пролив про нас, за нас всіх, щоб врятувати на небо і тому подібне. І душу, і мораль врятувати, і людям дати до тями взагалі, навіщо вони існують на цій землі, і для чого вони потім вмирають, і тому подібне інше. Тобто вони святкують тільки свято святої Люції, мученічески, котру було вбито, і оце вони святкують. Тобто відійшли від поганства і прийшли майже до того самого поганства. І вони кажуть, як? Ну, треба Біблію тільки приймати. Ну, власне, і я кажу, і православним, і греко-католікам, і католікам, що тільки Біблію, тільки Біблію. І не інше. Але і вони кажуть, і вони приймають тільки Біблію. Але приймають так Біблію, що до Бога йдуть, ну, єдиниці. І то трохи такі і шалене, і не шалене. Йдуть більше до культурних, світських свят. Тобто концерт 24-го, всі приїздять. Все місто приїздить на цю Люцію, дуже красиво все, але там концерт і все. І розійшлись по домам їсти там страви якісь, кутю і тому подібне. І все свято. Ну, вони там кажуть красиві речі, може раз на місяць збираються в костелах. І все. Тобто вони відкинули обряди, але з тим, з розумінням, щоб звикла людина почала розуміти Біблію без провідника, вони цього так і не зрозуміли. Цього і... Тобто в реальності виходить так, що культура супер тут, класно, все нормально. Світськість теж нормальна, але віри в Христосове, Христа, християнство, як такового вже майже в цих душах нема. Ось виходить, що через тільки обряди, піснопіння, обряди, спектакулярність не приходять до Христа. І відкинувши обряди як такові, тільки для того, щоб їх відкинути, ці обряди, теж не прийшли до Христа. Відкидають цього Христа, вибирають лівацтво. Вибирають це паскудне, то приймають постійно, політично, соціально, публічно, до своїх домівок, до своїх родин, до свого уряду політичного, недоділок природи. Тобто содомію, в котрої в самої Біблії, вони ж відкинули обряди, вони мають читати Біблію і поклонятися Біблії, так? Ну, так є, бо Біблія була написана через апостолів Богом. Написана через апостолів. І що тепер? Вони плюють на написане самими апостолами,
і спроваджують до себе содомію, природні недоділки людства, непотріб. Ось вам де-факто, in real, що значить, коли люди відкидають все на світі, навіть і традиції. Тобто вони мають розуміти, що як до дитини дійде якась традиція зі школи, так? Ну, з дитинства має всі традиції приходити, а вони не приходять, бо їх нема. А є тільки ліваки, лівацтва в дитсадках, котрі розповідає, що має робити дитинка, коротше, хлопчик чи дівчинка, які вони мають бути лесбіянками, тими садомією, недоробками природними, так, щоб м'яко, щоб не блокували. І все. І отак діти цього вчаться. А там, де є традиції, то діти вчаться, навіть не розуміють тому, що вони поки що вчаться. Але коли вони зрозуміють, вони прийдуть і приймуться християнство і будуть так доділками, будуть нормальними по природі, по тому, що і вимагав Бог від цих людей. І вони потім не будуть покарані цим Богом, котрий вибрав людей нормальними, а вони стали ненормальними. Навіщо Богу ненормальні покидьки від сатани, котрі? Коли він там всюди каже, що я хочу нормальних людей, тих, котрих створив, а ще й дав їм волю, а вони по своїй волі вибирають якесь говно. То навіщо всемогутньому якесь говно людське, сатанинське недоділки, не потріб? Ну, власне, що він не потрібен йому, а людству тим більше не потрібен. Бо це людство створено через Бога, і це людство має розуміти, що то, що бажає Бог цим людям, то і людям корисно, насамперед. А щоб це розуміти, це треба з дитинства виховувати. А хто буде виховувати з дитинства, коли вони тільки шанують всяку ЛГБТшню і недоділки природи, і содомію з самого дитинства, і світськість, і все. Ну, вважаю, що це, ну, настільки вже зрозуміла річ. І так тихесенько собі мовчим, дивись на небо, обирай, що хочеш. Тоді я зіроньку тобі спустив, ти перемога і поразка. Ми в цьому світі щастя шукачі. Короче, іншими словами, це значить, що у дитини, в самому дитинстві своєму, ще не сформована, а не мораль, а не світосприйняття. Вона приймає світосприйняття через традиції або через отців і матерів. Тобто дитина в цьому тупа, по-іншому сказати. І приймає це Христа, ну, повністю, щоб зрозуміти це душою і тілом, мозками, як би це, логікою насамперед, а потім іншими рецепторами. Щоб це прийняти, треба стати трохи совершеннолітньою, а для того потрібно війти в це, щоб це зрозуміти вже теологічно. А входити це ліпше і легше через сприйняття, через емоційне сприйняття з дитинства, через ці самі обряди християнські. Зрозуміти, щоб потім теологію всю в повнолітті своєму, коли вона виросте. А замість цього всяка хрінь з дитинства через от таке християнство, як вони назвали протестантським. Теж отаке християнство, як КГБ-ська церква в Москві і решта-решта, теж отаке гундяєвське християнство, це взагалі не християнство. Тобто, я думаю, ну, з цим теж зрозуміла річ, що коли вдавлюють дитині світську херню всяку, несуть полову, котра з християнством взагалі не зв'язана, або як в інших школах, вже тут шведи самих, якась вихователька, воспитателька, в дитячому садочку, ні, в поставової школи. Щось їй встрикнуло в голову, і вона наказала своїм дітям, і батьки бачили на це, молитися по-мусульманськи. Ну, взагалі-то, Єлена Васильєва,
знайшла в Корані, що спектакулярно на показуху забороняється молитися навіть кому? Навіть мусульманам. Це забороняється Кораном. А вона оце таке проділує з нашими християнськими діточками віри християнської. Ну, долбанута, іншими словами. І це в країні, котра несе горду назву протестантизм. Welcome, прошу барзо. Навіть в газетах це, ну, не в газетах, навіть в інтернеті це писало, в Еммабуді. Тут недалеко десь 70 кілометрів звідти. Так, отакі експерименти проділують над діточками. Так що у протестантів тепер дуже много є чого до зрозуміння, що, ну, і для нас це має бути показником, що жодними традиціями Біблію не заміниш, бо це святе писання від Бога через апостолів Євангелія для нас. А також зрозуміти, що без традицій, християнські, власне, що традиції, це християнство в суспільстві не приживається. Я, власне, розумію, що бреда було, ну, аж задужу і в християнстві, і в середніх віках, що зачитання в костелах або, ну, в церквах, церков то що, це невіста Божа, це зібрання людей, там, де вони читають Слово Боже. Заборонялося читати під страхом смерті, катували людей, вбивали за те, що вони читали Євангелія не латинію. О, хто то придумав? Ну, людина. Теж через отакі примахані традиції. Так що потрібні християнські нормальні традиції, щоб потім переварювати і повножувати це християнство, а не наоборот, перетягувати на там національний, на лівацький, на будь-який лад політичний, без щось, це християнство притягувати. Ось так у людях і відбулось. Отакий редікюлос, що для одних Христос, Бог, Дух Святий був католіцьким, католіком, для других православним, для третіх протестантом і так далі. І з цього черпають тільки сатанисти і вороги. З цього черпають і чиновники, і корупціонери на роздоріжжі, на хаосі самого всього нашого християнства, з котрим і культура теж приходить в такий самий хаос. А це не повинно бути. Для того і християни всієї планети мають з цим погодитись нарешті і почати робити з цього величезні висновки. Висновки насамперед мають робити християни для чого? Для того, щоб їх не зіжрав сатана. І для того, щоб розквітала культура християнська. Та культура, котру заповідав нам Бог. І Христос, і Дух Святий, і Бог Всемогутній, Всевишній. І для того, щоб людина не використовувала ту волю, котру їй дав Бог Всемогутній, для того, щоб вона відрізнялася від зверини, від животних, щоб вона цю волю проти Бога не скеровувала. Насамперед, для того вони ці по волі своєї люди, християни, і мають дуже замислитись над тим, що вони творять з християнством. Окей, думаю, що це було не дуже нав'язчиво, нав'язливо. Ще раз з Різдвом усіх, поки ветра нема. Зараз підніметься знову. Кожні 5 секунд вітер дуже. Сказати нам чого не можна. I will run, I will climb, I will soar, I'm undefeated.